метра в євро. Великобританія – 129, Польща – 132, Болгарія – 90, Чехія – 122, Україна – 107. Це чисто розрахункові такі дані. Один квадратний метр моста, будівництво в євро. Великобританія 2523, Польща 1123, Болгарія 895, Чехія 1610, Україна 863. Тепер, якщо ми поділимо, наприклад, фінансування в нашій області за минулий рік 123 мільйони на 5 тисяч кілометрів доріг, ми отримуємо фактичні витрати на 1 кілометр дороги. І я наголошую, що ще раз, що Україна минулого року фінансувалася лише 14% до розрахункової потреби. Це розрахункові потреби. Дякую. Скажіть, будь ласка, бо наші губернатори теж неодноразово вели мову про ті зміни по Левобережному територіальному переліку. Ще висновив так, що Грукович нас обізнати ремонт лише буде цього року. Відповідно, і причому запевнялися, що є фінансування, що у нас все дуже гарно грає на паперах. Тому цікаво, яке було реальне фінансування, що одного об'єкту, що другого цього року, тобто скільки коштів було виділено на об'їзну Тривоблі, і скільки це є від потреби, і скільки коштів цього року поступило на об'їзну Бережан, і скільки це є від потреби. І чи якщо у вас є ще дані, чи ще є якась перспектива поступлення ще якоїсь частки коштів, і наскільки тоді буде реально їх освоїти цього року? Це моє перше питання, про яке ми ще про об'їзну Бережан. Про об'їзну Бережан ми говорили. Стосовно об'їзної Теребовлі. Об'їзна Теребовлі – це теж є один з довгобудів, які в нашій є області серед об'єктів дорожнього комплексу. Будівництво цієї дороги було розпочато ще в 1987 році. І до 91-го року було збудовано 13,6 кілометра. Ви прекрасно орієнтуєтеся, шановні панове, їздити часто на Теребовлі, більшість їздить, до шляхопроводу, де дорога повертає направо, так звана об'їзна відка Держдорога Волі. Це 13,6 кілометрів було побудовано ще раніше. Наступна ділянка, 19 кілометрів, поділена на 4 пускові комплекси. І будівництво цієї наступної черги, чи наступних чотирьох, було багато років теж заморожено. Нам вдалося відновити це будівництво минулого року. Я вважаю за активне сприяння голови управдору Домішкана Володимира Федоровича, який особисто був на цьому об'єкті. Це, я вважаю, дуже позитивне значення. Взагалі позитивний факт, що знову ми відновили будівництво. І друге, ми провели минулого року тендер, тому що підрядна організація, яка працювала на цьому об'єкті, виявилася не готовою ні до масштабів будівництва, ні до впровадження сучасних технологій. А всі об'єкти нового будівництва – це сучасні технології. Ми провели тендер, і тендер виграла, я вважаю, одна з кращих українських компаній, друга, принаймні, по обсягу робіт, яка вона виконує, Південь, Захід, Шляхгурт. Це теж такий позитивний елемент. Третє, ми повністю змушені були коригувати проєктну документацію, тому що з часу розробки проєкту даного до сьогоднішнього дня помінялися і нормативні навантаження, помінялися багато технічних характеристик.
мінялися вимогами до дорожніх конструкцій, тому що на дорогах сьогодні зовсім інший склад рух. І, в принципі, сьогодні цей об'єкт готовий до роботи. Ми провели велику роботу по випробуванню штучних споруд, які були вже побудовані в минулі роки. В нас виникали проблеми зберегти існуючий шляхопровід, який сьогодні є в районі перетину дороги з залізницею, чи будувати новий. Нам вдалося, ми запрошували сюди науковців, проєктантів, проводилися дуже багато експертиз технічних, нам вдалося зберегти цей шляхопровід. Нам вдалося зекономити біля 20 мільйонів гривень лише на цьому об'єкті. Але я кажу, що ми розглядаємо об'їзну Теребовлі. Ми дуже надіялися всі, і, напевно, і керівництво області, що нам вдасться цей проєкт, це будівництво продовжити в цьому році. Але практично дуже великі кошти пішли цього року на підготовку держави до проведення Євро-2012. Іншими словами, цього року ні на Теребовлі, ні на Теребовлі гроші не поступали. Цього року і один, і другий проєкт не проводиться. Ми надіємося вже на наступний рік. Дякую, Наталка Колтун, Національне радіо. Скажіть, будь ласка, ви сказали, недофінансована галузь, ну, звісно, що недофінансована, дофінансованою я не бачила, але справа не в тому. Чи рівномірно між областями розподіляються усі 14% від того, що проведено? Тому що дуже різна якість доріг. Це перше. І друге, чи можна залучати якісь додаткові кошти на ремонт доріг, крім держбюджету? Дякую. Давайте ми почнемо з другого запитання.